У фойє школи ліцеїстка Катерина Волинець роздає школярам картки із завданнями з української мови. Наш клас, 10-й філологічний, підготував інтерактивні завдання для учнів школи і також для вчителів. Тут правила, як потрібно правильно розмовляти українською мовою і не використовувати іншомовні слова. І також подовження, англіцизми і пароніми. Ми це все, всі діти і вчителі підходять сюди і вибирають все, що їм подобається, і вони хочуть досконалити для свого саморозвитку. Завдання ліцеїстам допомагала готувати педагог Надія Сеник. Нашому мовленню зараз властиве засилля слів іншомовного походження. І дуже часто ми забуваємо про те, що практично всі вони мають українські відповідники. І от одне із цікавих таких завдань – знайти український відповідник до запозичених слів. Однією з перших завдання отримала п'ятикласниця Анастасія Корчомна. Я взяла ось такі завданнячка. Я знаю добре мову, але хочу її досконалювати і ще більше досконалювати. Десятикласник Владислав Караванський підготував до Дня писемності лінгвістичний буклет. У ньому є найпоширеніші русизми, які люди часто вживають в українській мові. Наприклад, квиток і білет. У українській мові використовуються обидва ці слова, але перше набагато частіше, ніж друге. Квиток нам необхідно придбати для проїзду, а білет витягають студенти на іспитах. Свої знання української мови перевірила учениця філологічного класу Христина Майкович. Десяті ліцейні класи готували різні завдання, де, наприклад, потрібно було знайти речення з помилкою або переправити це речення. Особисто я пробувала це робити і знайшла у себе дві помилки, зрозуміла, що потрібно над цим дещо попрацювати, тому що наша мова повинна бути чистою і ми повинні правильно розмовляти. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини.